У світі політичних катаклізмів країна-сусід України, Білорусь, виглядає як країна політичного затища. 17 листопада там пройшли парламентські вибори, у яких за офіційними повідомленнями взяли участь 77% виборців. Представники білоруської опозиції не пройшли до складу парламенту. Поговорити про ситуацію в Білорусі ми запросили сьогодні до студії аналітика, журналіста Франака Вечорку. Сьогодні він свідчив у Конгресі США щодо російських впливів у Білорусі. Вітаю, Франик. Приємно бачити тебе сьогодні тут. Отже, результати парламентських виборів продемонстрували, що Олександр Лукашенко, в принципі, контролює ситуацію в країні і, можливо, можна сказати, знищує будь-які прояви опозиції чи опозиційної думки. Які висновки ще можна зробити з цих виборів парламентських? Ну, треба сказати, що це вибори – це кінець так званої лібералізації. Протягом останніх 2-3 років Лукашенко дозволяв проводити сходи, протести, якісь мітинги в центрі Мінська. Але ця кампанія була познакою, що демократизація закінчується. По-друге, треба сказати, що Лукашенку вже не потрібно створювати ілюзію демократії, голосування. Це вибори були безпрецедентні в справі фальсифікацій. Практично ніхто навіть не рахував бюлетені, а просто вписували ці цифри, які були потрібні комісіям, Лукашенко, адміністрації президента. Вибори просто стали ритуалом, як це було за радянськими часами. І білоруси з цим погоджуються? Ну, білоруси, звісно, що не погоджуються, білорусів не питають, люди бояться виходити на вулиці. Але було цікаво протягом цієї кампанії, що молодь, з'явилася нова сила, молоді блогери, активісти, телеграм-канали, інфлюенсери, ютубери виходили на вулицю, щоб протестувати проти Лукашенка. І ще 2-3 роки це було складно в'явити. Але я думаю, що після цих виборів вже не будуть протестувати. Влада буде дуже жорстко поводити себе. Наступні вибори президентські, і влада не хоче ризикувати, щоб якісь тут альтернативні сили, політичні партії чи рухи з'явилися, які можуть загрожувати лукашенківської стабільності. Як вплинула ситуація в Україні і агресія Росії в Україні на Білорусь загалом? Як на населення, так і на владу? Чи змінила вона траєкторію їхнього мислення? Події на Майдані, війна на сході України змінила все в Білорусі. Змінила активність. По-перше, з'явилося багато проросійських сайтів в регіонах Білорусі. Сотні проросійських груп, каналів в Телеграмі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, які просто відкрито агітують проти Заходу, проти Польщі, проти Європейського Союзу, проти Америки. І ми бачимо, що Росія в такий спосіб спробує приготувати населення до ідеї, що інтеграція непозбіжна. І наступного місяця, 8 грудня, мусять бути підписані в Москві чи в Мінську нові угоди поміж Мінськом і Москвою щодо митного зв'язку, щодо економічних якихось домовлень, торговельних стандартів. І я думаю, що Росія спробує дотиснути Лукашенку і змусити його на поглиблену інтеграцію. І всі ці інформаційні кампанії проти Білорусі, проти білоруської ідентичності, проти Лукашенка саме, вони скеровані, щоб підтримати цю ідею, що Білорусь мусить бути пов'язано юридично з Росією. Тобто це така софт-окупація навіть, це інтеграція, це складно сказати. Це не кримський сценар, це не сценар Донбаський. Вони розуміють, що їм не потрібно вводити війська в Білорусь, що вони контролюють економіку, вони контролюють політику. Є така deep state, якась схована російська партія в кожному регіоні Білорусі. І їхнє завдання просто змобілізувати в потрібний момент цих проросійських людей. Дуже дякую. І я думаю, що українцям насправді треба стежити за ситуацією в Білорусі як найближчого сусіда. Дякую дуже.